Двоє футбольних фанів Дніпра відправляться у навколосвітню подорож із 400 доларами у кишені. Едуард та Володимир хочуть довести, що з невеликими витратами можна побачити увесь світ. Подорож хлопці розпочнуть із Бангкока, Це Таїланд. Квитки на авіапереліт купили заздалегідь. А звідти подорожуватимуть лише автостопом. Хочуть спершу декілька місяців пробути в Азії та зустріти новий рік на острові Балі, а потім дістатися південної. Америки кажуть, є такий вид подорожування як гідростоп. Сподіваються, їм безплатно вдасться подолати водну далечінь під час подорожі. Автостопери обіцяють вести відеоблог та розповідати про свої економні пригоди. Де ми знаходимося, будемо знімати, будемо розказувати і будемо викладати ці відео на YouTube. Будем там людям рассказывать. Например. Да, например, где дешевле переночевать, как бы, где мы ночевали, как бы, где покушать дешевле, что мы кушали, там, ну, как бы, где работу найти можно, если, например, мы можем все делать, ну, в пределах разумного и легального. Например, мы там палубу моем или там помогаем рыбу ловить.